50 градусів спеки, одноманітні пейзажі та пісок, що засипає очі. Саме так уявляють більшість людей пустелі, але насправді це зовсім інакше. Вони грають усіма барвами веселки, а серед пісків можна побачити не тільки пам'ятки історії, а унікальних тварин та рідкісні рослини. Ізраїльську пустелю досліджувала наша знімальна група. Мені здається, це буде найкраще час, тому що це буде екстрим. Олександр вирушає у джип-тур ізраїльською пустелею, адже більше ніж половина території країни – піски. Ізраїль сміливо руйнує звичне уявлення про них. Тут кожна піщинка має свій колір та свою історію. Ці піски тримають фортецю Масада на узбережжі Мертвого моря. Саме тут, у 25-му році до нашої ери, цар Ірод збудував укриття для себе та своєї родини. Довкола фортеці – суцільні скелі. До споруди веде хіба що зміїна стежка. До того ж спека – 45 градусів. Ви подивіться, яка красота. Раді цього нічого не жалко. Ні жари, потерпіти можна. Природні кратери – ще одна риса ландшафту країни. Довжина цього – 40 кілометрів. Цікаво, що його створив не вулкан, а ерозія ґрунту. Кратер Рамон – ТСК першого ізраїльського космонавта Ілана Рамона, який здійснив 16-денний політ на шатлі «Колумбія». Космічний корабель згорів у атмосфері під час повернення на Землю. Тому музей на честь героя вирішили зробити тут. Одне з найдивовижніших місць в Ізраїлі – парк Тімна, неподалік Ейлату. Люди у цьому місці з'явилися ще в період неоліту, адже тут є поклади міді. Виявляється, ще тоді метали виплавляли у формі батонів. За допомогою рухомих експонатів можна спробувати, як вони це робили. Таким образом, по трубкам, воздух поступав в печку. Нагнітає воздух, нагнітає температуру. Поряд так званий гриб – унікальна природна скульптура, результат швидкої ерозії червоного піщаника. Трохи далі – соломонові стовпи, гвинтовий пагорб та наскельні малюнки 14 століття до нашої ери. Я навіть не можу сказати, наскільки часу треба приїхати в Тімна парк, адже експонати можна досліджувати різними способами – підземними шахтами, на велосипедах, машинах. Ми вибрали джип-екскурсію пустелею, хоча, зважаючи на природне розмаїття, пустелею це назвати важко. Кажуть, мандрувати на джипах абсолютно безпечно. Все, що потрібно, це відповідно одягти, захистити руки, голову і очі від сонця. Все, можемо їхати. Пустелю тут навіть дають скуштувати. Приміром, цією рослиною можна сміливо замінити чіпси. Солоні листя мало відрізняються від них на смак. А це аналог нашої ромашки. У рослини дивна назва. Вона називається хвилястий лист. Бачите ці листочки? З них можна готувати лікувальний чай. Краєвиди пустелі виправдали очікування нашого знайомого Олександра. Ми різко виїхали на гору, з якої просто мгновенно відкрився дуже екстремальний вид. Це викликало кучу емоцій. Ізраїль обіцяє, що пустеля країни не залишить байдужим серце мандрівника та вільного місця в пам'яті фотоапарата від нових світлин та вражень. З Ізраїлю Євгенія Овчинникова та Віталій Лишкевич. Факти. ICTV.